Вітаємо вас, шановні наші глядачі. Ефір на нашому телеканалі продовжує програма «У фокусі подій». В студії працює Ірина Гелюк. І сьогодні у полі нашого зору проблема, яка, напевно, ніколи не втратить своєї актуальності. Принаймні, дотепер вона залишається саме такою на часі. Йдеться про сучасну українську мову, про рівень мовної культури її носіїв, тобто нас з вами. В усьому світі українську мову називають милозвучною, гармонійною, співучою, але крім того, вона ще й неймовірно багата та різноманітна. Мій найулюбленіший приклад – саме в українській мові вікно відчиняють, очі розплющують, книжку розгортають. Той час, як у мовах багатьох народів на позначення цієї дії існує лише одне дієслово «відкривати». Але попри це, почути не те, щоб соковиту мову, як чисту українську мову поїтися в нашому оточенні, доводиться нечасто. Це через те, що дехто з українців взагалі відмовляється розмовляти українською мовою з різних причин, а дехто вважає, що недостатньо її знає. Тож, власне, поговорити про те, чи можливо, в принципі, популяризувати українську мову, підняти рівень мовної культури нас з вами, я і маю намір упродовж сьогоднішнього ефіру. Дозвольте, я відрекомендую вам своїх співрозмовників. Отже, до нашої студії завітали Ігор Іванович Погрібний, кандидат філологічних наук, доцент, директор Навчально-наукового інституту української філології та соціальних комунікацій Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Доброго вам дня! Також до нашого товариства приєдналася Ганна Іванівна Мартинова, доктор філологічних наук, професор, завідувачка кафедри українського мовознавства та прикладної лінгвістики Навчально-наукового інституту української філології та соціальних комунікацій. Вітаю вас! Поряд з нами Людмила Іванівна Солодка, кандидат наук і соціальних комунікацій, доцент кафедри видавничої справи, редагування та теорії інформації, тож таки Навчально-наукового інституту української філології та соціальних комунікацій. Доброго дня і вам. Доброго. І також в нашому товаристві сьогодні знаходиться студентка цього інституту Марина Савченко. Вітаю вас. І я вас вітаю. Мені доводилося чути такий вислів, що мова визначає наш менталітет, формує наш національний характер. Але мені хотілося б почути з цього приводу думку мовознавців. Можливо, ви, Ігорю Івановичу, як ви з позиції вашого досвіду і тієї галузі, яку ви представляєте, могли б роз'яснити нашим глядачам, яке значення має в їхньому житті рідна мова? Безумовно, ви сказали правильно, що мова – це якраз те осердя, той головний чинник, який формує свідомість, ну, власне, і те, що ми називаємо менталітетом нації. Я не вірю в ту тезу, що можна бути справжнім українцем, патріотом, говорити про любов до України і при тому не володіти українською мовою. Десь я в цьому вбачаю якусь недоречність, як мінімум. Оскільки саме оці риси любові і патріотизму, і, власне, українства, ну, як на мене, вони найперше визначаються мовою. Рівнем її володіння, рівнем її користування, ну, і, зрештою, і красою тою всьою. Дякую вам. Ганно Іванівно, коли розмовляєш з вами, одразу кидається у вічі, що ви, ну, фактично смакуєте кожне українське слово. З чого я зробила висновок, що насправді вам це і приємно говорити чистою, щирою, сучасною українською літературною мовою. От на прикладі вашого досвіду, що для вас говорити українською мовою? Ну, це, по-перше, материнська мова. Мова, якою я почула перші слова від своєї найріднішої людини, від мами, і кожен з нас їх чує. Це мова мого оточення в дитинстві, мова навчання в школі, мова навчання професійного. Тому для мене це не просто хліб насущний, для мене це те середовище, в якому я купаюся, розкошую, і це мені до снаги. Безумовно, я, доповнюючи Ігоря Івановича, скажу, що кожна дитина формується в певному оточенні. І от той світ, який є навколо цієї дитини, він формує і світогляд дитини. Бо всі ми знаємо, що родина – це той перший осередок, в якому формується свідомість. А свідомість визначає наше подальше життя, ставлення до цього світу. Адже що таке слова? Це опредмечений, ословлений вияв наших думок, оцінок довкілля, почуттів, ставлення. І от як нас навчили ставитись до всього цього,
Спочатку в родині, потім у дошкільній ланці, потім у середній школі, потім, коли ми здобуваємо професійну освіту. І ось це ставлення, безумовно, виявляється через мову, через ставлення до мови. І тому зараз таке велике завдання якраз сформувати ставлення, самосвідомість носія мови. Якщо це є, то ніяке інше мовне середовище не страшне. Чи людина знатиме одну, дві, десять мов, це лише збагатить її. Але рідна мова – це для неї буде завжди основним маркером. Визначальним. Ставлення, визначальним у ставленні до довкілля, до людей, до себе самого. Бо людина розуміє, хто вона є. Так, і приналежність до нації. І приналежність до нації, до народу, до культури, до традицій. Дякую. Людмила Іванівна, а чи можете ви похвалитися, що члени вашої родини поділяють вашу любов до рідної мови, а головне, володіють нею, ну, хоча б на такому ж рівні, як ви, якщо не краще? Похвалитися і невеличким таким досвідом. У мене молодший син, йому 4 роки. Він дивує і бабусь, і батька, і там рідних, коли ми в гості підемо, українськими словами. Чисто українською лексикою. Чому? Очевидно, це, ясно, вплив середовища в дитячому садочку, де вихователі, а для, на цьому рівні дуже важлива місія вихователя. Мама мене, вихователька, вчила ось так говорити. І разом з тим, це ще українськомовні мультики, яких досить багато сьогодні є. Зорік говорить, Зорислав говорить, що от ці рукавички для мене завеликі. Це слово не є широко вживаним, але він його вже використовує. Тому що з мультфільму. Да, так, так. Тому ось так. Вже з таких маленьких років, і коли дитина потрапляє в українськомовне середовище, вона як губка вбирає в себе ці питомі українські слова. І потім вже послуговується. І це природньо говорити українською мовою. Тому... Ви знаєте, я поділяю ваше захоплення своєю дитиною, тому що коли моя маленька донечка, відповідаючи на моє прохання, каже «Гаразд, матусю», моє серце мріє. Дякую. Маринко, а скажіть, будь ласка, от ви належите до молодшого покоління, з вами працюють ось такі залюблені в українську мову викладачі, а чи належите ви до того покоління, яке не лише розмовляє українською мовою, а й мислить нею? Ви знаєте, я думаю, що так. Через те, що, ну, я не знаю, знаходитись в оточенні людей, які постійно говорять українською мовою, які люблять і плекають її, це ти себе тоді відчуваєш комфортніше і краще набагато, ніж коли ти знаходишся між людьми, які такі слова кидають, що, ну, це, ну, взагалі. Ваші викладачі, вони вже визначилися, да. Вони для себе вирішили давно, що вони будуть носіями чистої української літературної мови. Але ж ви погоджуєтеся, що наше оточення – це переважно люди, які говорять суржиком. Чи так. Вдається вам чинити опір оцій навалі суржика? Не Чи завжди. Вдається вам говорити чистою мовою українською? Не завжди. Вдається лише в стінах інституту, університету, десь в оточенні старших людей. Тому що молодь, вона зараз не сприймає українську мову як щось важливе, щось цінне. Це лише там деякі. А інші, вони просто виховуються на соцмережах, де постійно йде російська мова. Різні пабліки, спільноти, все йде російською мовою. Вони читають. Бачите, як у вас багато роботи? Навіть те, я хочу вибрати фільм, подивитися, і для того, чи зацікавить ви мене чи ні, я читаю опис його, і він йде російською. Так, ну, де ж саме постійно стикаюся? І вже так. І української мови так мало, можливо, через це. І проблема ще є в батьків, що батьки, вони не... Цю любов дітям не прищеплюють. Не всі. Є, звичайно, ті, які дбають про це. Про чистоту мови. Дехто просто не замислюється навіть на це. А дехто не замислюється, тому що, я навіть скажу, по своїх батьках вони більше йдуть з чимось там, ну, робота, гроші, ось все для дитини, а підвищення свого мовного рівня не дуже. Але я вже перевиховую своїх батьків, навіть коли я сижу з ними спілкуюся. Я помічаю, що коли я говорю українською мовою, значить, і мама переходить частково на цю мову, вона вже вживає такі слова, які раніше я не чула від неї, але... Ну, я думаю, може, я і з часом і брата свого зумію переконати, тому що він у мене такий, як ото, знаєте, юзер зараз називається. Він комп'ютер, це для нього все, інтернет, і оці слова такі новітні. А українського в нього так мало, що мені аж соромно іноді за нього.
Гадаю, що він переосмислить після цього ефіру свої погляди на життя. Ігор Івановичу, я просто впевнена, що багато хто з наших глядачів просто не пам'ятає вже з історії шкільної програми, з чого все почалося. Як почалася ота русифікація, яка, на жаль, ми маємо це визнати, дала свій ефект, свій результат в поганому значенні цього слова. Тобто вдалося русифікувати українську мову? Ну, я теж про це знаю тільки із підручників, із книжок, бо я не настільки багато прожив, щоб це застати. Але як ви своїм студентам пояснюєте, на якому етапі почала принижуватися українська мова? Та віддавна, це можна лічити століттями. От, тому, власне, із тих пір, коли ми, так би мовити, запросили до себе в гості сусідів із півночі, от з того часу, та власне і не тільки з півночі, з того часу українська мова і всіляко упосліджувалася. Ну, це така культурна експансія. Якщо хтось хоче завоювати певну територію, то найперше потрібно завоювати культуру і внести туди свою завойовницьку, загарбницьку. Ну, з того часу десь ото від Петра і, власне, найбільше і потерпає українська мова. Ну, є певна хронологія, чітко зафіксована в датах таких антипротиукраїнських указів, циркулярів, коли українська мова або заборонялася, чи друк книжок заборонялася, чи постановки в театрах всіляко заборонялися. Але вижила українська мова, я все ж таки вважаю, бо тоді було певне соціальне середовище, де вона могла вижити, село найперше. От було потужне село, як соціальний клас сільського населення, де, власне, і трималася українська мова, народна українська мова. І тільки таким чином вона й вижила. Як на мене, то сьогодні загроз більше для української мови, оскільки зникає оте соціальне осердя, той стержень, який тримав всі ці століття, роки українську мову, дозволяв їй розвиватися, функціонувати. Відсоток міського населення зростає. І це загроза найперше для української культури в цілому, ну, власне, і для української мови. Ми трошки пізніше ще поговоримо про те, які загрози несе сучасність українській мові, так, з якими проблемами ми стикаємось. От мені хочеться зараз від вас почути, які найбільше проблеми нині загрожують українській мові? Це суржик, наскільки я розумію. Ще що? Що її робить неавтентичною? Що її знецінює українську мову? Найбільше знецінюємо її ми. От якби в нас було справді таке щире ставлення, я кажу «ми» – це в цілому носії мови, ну, власне, українці. От якщо Людмила Олегівна гарно сказала про дитячий садок, але це, мабуть, ота остання така соціальна інстанція, де справді послідовно десь функціонує українська мова як мова сім'ї, потім мова дитячого садочка, а потім діти йдуть в школу. І тут вони якраз зустрічаються з іншою ситуацією. На жаль, школа в більшості випадків, школа якраз не сприяє тому, щоб у дитини формувалося якесь таке тверде, цілісне бачення української мови як, власне, єдиної мови, як державної мови, як рідної мови. Оскільки українська мова в школі – це мова уроків, а на перервах діти між собою спілкуються часто не українською мовою, і, на жаль, вчителі спілкуються між собою, і з дітьми, що найстрашніше для мене, спілкуються теж, говорять не українською мовою. Ось тут мене вже буквально в вухах лунають голоси окремих наших глядачів. А як же повага до іншої мови? Чому ви маєте нав'язувати мені українську мову? А якщо я російськомовний, чому я не маю права говорити, коли мені хочеться російською мовою? Як би ви відповіли їм? Ну, я тут більше говорив про те, що вчителі не мають права говорити в школі, говорити іншою мовою, аніж українською. Допоки вони в стінах школи, вони виконують свою функцію вчителя. Вони важлива ланка оцього етапу популяризації української мови? Незалежно від того, чи це етнічний українець, чи вчитель мається на увазі, чи він представник іншої національності. Але ось поки він в стінах школи, поки він виконує свою роботу вчителя, він має користуватися виключно українською мовою. Чи то урок, бо якраз на уроці ще користуються, чи то перерва, чи будь-який інший позаурочний
Захід, але це мова спілкування, мова використання має бути тільки українська. І от тут діти якраз і бачать цю розбіжність. Тут, з одного боку, ми говоримо про українську мову як державну, як важливу і таке інше, а тут, знову ж таки, на перерві. І це не тільки в школі, це інші навчальні заклади, в тому числі і вищі. На жаль, це теж так. Дякую, Ганна Іванівна. Скажіть, будь ласка, на прикладі ваших студентів, в тому оточенні, в якому ви живете, за вашими спостереженнями, що найдужче засмічує українську мову і знецінює її багатство, різноманіття, красу? На жаль, скажімо, чомусь молоді люди, от у нас зараз студенти, це, власне, діти, які виросли за часів вже незалежної України, які відвідували і той дитячий садочок, і ту початкову школу, і середню ланку, от, і прийшли до нас навчатися. Але звідкись у них береться оте прагнення спілкуватися іншою мовою, в цьому разі російською. Звідки це? Безумовно, тут є і об'єктивні чинники, ті ж засоби масової інформації, значною мірою зросійщені, оскільки вони приватні і спрямовані на попит. Да? Хоч в Україні, в принципі, немає проблеми спілкування, ми розуміємо російську, росіяни розуміють українську. І проблем не мало б бути. От, але от таке потужне поле зросійщення інформаційне, воно діє і діє щодня. Ми маємо його в засобах масової інформації. Подивіться наші телеканали «Україна», «Інтер». Чи часто ви там почуєте українську мову? Іноді. Іноді. Подивіться, будь ласка, те саме згадувала соціальні мережі студентка. А вони там, студенти, всі молодь, вся там, в соціальних мережах. Соціальні мережі російсько-мовні. Не російськомовні. Так, і навіть та дитина, яка не вчила російської мови, вона починає мимоволі втягуватися в цей процес. Абсолютно правда. І спілкуватись, намагатись спілкуватись не домовою, бо то не російська мова. Вона, по-перше, із суржиками, і з різними, скажімо, іншими формами спілкування. Це не домова, але людина вважає, що вона спілкується, вона на рівні з іншими. Це потужний той критерій, який впливає. Також це чинник соціальної перспективи. От я хочу навести такий приклад, що коли наші перші студенти, у нас такі були студенти спеціальності українська-англійська мова, англійська-українська мова, їх в 90-х роках всіх забрали до Києва працювати за знання української мови. Це зараз, рідкісне явище, так? Зараз я з ними зустрічалася, і вони говорять навпаки. А зараз беруть за знання російської мови. Навіть продавцем-консультантом запитують наших студентів, а ви знаєте російську мову? Тобто, знову ж таки, це чинник соціальної перспективи. Яка професія, де можна знайти собі професійне застосування, це теж дуже діє. І тут, безумовно, ну і крім того, це наші ще й лінощі. Оце наше якось воно буде, працювати над собою, тому що, щоб знати мову і нею володіти на належному рівні, потрібно трудитися. Потрібна розумова праця, безумовно. Я колись запитувала своїх російськомовних однолітків, з яких міркувань вони не розмовляють українською. У відповідь почула: я знаю дуже погано українську, а російською краще. Хоча, увага, це російська далека від довершеності. І кожне російське слово мої однолітки вимовляють з жахливим українським акцентом. Тобто це не природня російська мова, але люди цього не усвідомлюють. Як ви гадаєте, ось той комплекс меншовартості, про який постійно говорять фахівці, нібито це мова простого люду, можливо, це речі взаємопов'язані, якщо людина говорить суржиком, справді вона справляє враження людини з глухої сільської місцевості. І навпаки, звідси формується комплекс меншовартості. Тут тобто, я вам повністю заперечу. А, будь тому, ласка. Тому що я вивчаю народне мовлення, я діалектолог, і я записала діалектні тексти в говірках і Черкащини, і Київщини, і Полтави. Тобто це середня Надніпрянщина, це та основа, що стала основою української літературної мови. Так от, діалектоносії, отой простий народ, особливо ті, хто мають освіту 3-4 класи, вони значно краще володіють мовою українською, ніж ті, хто мають уже 10 класів освіти.
коли дійсно був великий вплив російської мови. В них це як законсервувалося. От послухати діалектні тексти, ти чуєш там чудову українську мову, яка стала основою української літературної мови, оцю середньонадніпрянську діалектну мову. Шановні глядачі, ось вам аргумент говорити українською мовою, не соромитися, згадувати ті перли, фразеологізми, красиві, влучні, які вживають ваші бабусі, дідусі, послуговуватися ними, вони збагатять ваше мовлення. А суржик виник? Виник коли суржик? Коли сільське населення в 60-х роках масово почало їхати до міста. І ось тут почали дітей потім, яких народили в місті, почали віддавати в російські школи, бо це було зручно, наш південно-західний масив набудований. Там в основному відкрили російськомовні школи. І дітей віддавали в ці класи з російською мовою навчання. І що вони, що відбувалося вдома? Діти, от вони чули вдома мову, і українську, і не українську, бо їхні батьки вже прагнули теж також спілкуватись російською мовою, не російською, як ви кажете, недомовою. І діти це чули, і в школі вони чули, а писали, то це страшно. Я після сільської школи на Полтавщині приїхала працювати в міську школу. Повірте, це не можна було порівняти ось ці зошити суціль червоні, де діти плутали «е», «є», «е», «і» все інше. Тобто це впливало і на грамотність. Суржик – це явище, якого не повинно бути. Але він є, тому що є зіткнення двох різних мов, різних стихій. І це нав'язування іншої мови. І звідси виникає суржик. Дякую. Є суржики на російській основі, є суржики на українській основі. Ви погодитесь зі мною? Так. Дякую вам, Людмила Іванівна. Я за освітою також філолог, вчилася в університеті, який ви представляєте. І мені завжди викладачі говорили про те, що мова – це живий організм, і вона змінюється, і повинна змінюватися, і збагачуватися прямі прогресії із розвитком сучасних технологій, таке інше. Але чи не здається вам, що на сьогоднішній день українська мова надто засмічена іншомовними словами, як то юзер, гаджет, девайс і так далі. Все-таки ж мають бути слова, аналоги, які створені з українським акцентом, скажімо так. Як ви доносите своїм студентам про те, що вони мають працювати над собою, як говорить Ганна Іванівна, не послуговуватися першим нівшим словом, а все-таки шукати той аналог в українській мові? Так, тут, очевидно, треба починати із... Це правильно доносити до студентів треба, але разом з тим варто приділяти увагу і середовищу. Якщо ти, як говорив Олександр Авраменко в ефірі громадського радіо, це доцент Інституту Київського університету імені Бориса Грінченка, що для того, щоб вивчити українську мову, треба оточити себе українськомовним середовищем. І потрібно, щоб ця українська мова, яка тебе оточує, була якісною. Якщо на різних, в різних сферах студенти ті самі чутимуть, люди чутимуть, сприйматимуть українську мову, то вони, принаймні, перейматимуться тим, що будуть впитувати в себе оці слова, і, можливо, у них виникне мотивація вивчити краще мову. Тут щодо також я такі цікаві читала думки, що в українській мові немає якісного сленгу українськомовного. Оце те, що ви говорили, що є юзери, там продакшени є, а це або якісь запозичі кальки із російської мови, але немає українських сленгових слів. А це ті самі. Можливо, це недопрацювання мовознавців. Мені здається, що повага до мови має насамперед бути закріплена і на законодавчому рівні, на рівні влади. Чому от у Польщі, щоб отримати польську карту, потрібно вивчити, в них вимога, потрібно вивчити мову і культуру польську. У них є польська рада, до якої звертається, яка контролює навіть такі моменти, як назвати дитину. Чи можна Олександр, наприклад, ось таким ім'ям назвати польську дитину, польській родині? Навіть це вони
На законодавчому рівні вирішено. До речі, наш відомий український філолог, професор Олександр Пономарів, теж це порушував питання щодо називання, щодо імен, які дають батьки своїм дітям, що кожна мова має свою систему імен, яка має бути закріплена на законодавчому рівні. Чому зараз називають от російськомовні варіанти імен, якщо є, раніше були Катерини, Михайли, Альона, Крістіна, а сьогодні і Катерина можуть записати, тобто йдуть Нікіта на поводу у батьків. А це от ті різні сфери, де людина живе, там щось, якась діяльність її відбувається, і вона стикається ось такими моментами, і, мабуть, і через те от немає такої якоїсь поваги, усвідомлення того, що це українська мова, що це важливо, що це усвідомлення себе як особистості, яка має культуру, приналежність до тієї української нації, яка має потужну культуру, і наші корені слов'янські далеко-далеко йдуть, і тоді, коли ще Європа на такому рівні примітивному була, то наш Ярослав Мудрий, наша Анна Ярославівна вже несла культуру в ту саму Європу, вчила їх писати. Тут ось такі моменти. Треба це знати, пишатися цим. Очевидно, але і разом з тим дуже позитивно і приємно, і радісно від того, що сьогодні є волонтери, бажаючі, от такі активні громадяни, які намагаються нашу мову очистити, підняти її рівень. От всі знають, і інформація була в ЗМІ, що наш черкаський програміст створив програму «Антисуржик», мобільний додаток, який я теж встановила собі вже на мобільний телефон, де кожного дня ти заходиш на цей додаток, який називається «Рід», і отримуєш нову порцію питомих українських таких запашних слів. Сьогодні найулюбленіший словник був синонімів. Чесно, це була настільки. От якраз, до речі, я подумала, чому б до оцього мобільного додатку там просто перелік слів, а разом з тим значення цих слів, а разом з тим і перелік синонімів би непогано, щоб там був, такі щоб користуватися. Тут вчора було слово «барва», «зашарітися», сьогодні слово «накладанець». До речі, хтось знає, яке значення має це слово, що це за слово? Це канапка або бутерброд той самий запозичений. А так от знайомлять людей і в такий оригінальний спосіб, адже сучасний світ розвивається досить стрімко, і новітні технології змушують, теж правильно Марина сказала, сьогодні молодь вся в соціальних мережах. За статистикою, 90% громадян України – це користувачі або соціальних мереж, або новини дивляться, або в соціальних мережах є акаунти, тобто користуються ось цими новітніми досягненнями технологій. Але щоб привабити до вивчення української мови, якраз цей мобільний додаток, як наразі актуальний, що нестандартний, оригінальний спосіб привертає увагу до української мови, до вивчення української мови. І продовження теми багатства української мови – моя улюблена фраза. Перекладіть її російською. Гадаю, що рахування можна вважати лічбою. Считаю, що счет можна считати счетом. А українська мова, скільки використала лексем? Дуже чудовий приклад. Ось дивіться, Марино, ваші викладачі постійно говорять про те, щоб збагачувати власну українську мову, потрібно знаходитися в україномовному середовищі. Ви це сповна отримуєте, навчаючись в університеті. А от поза університетом, звідки ви особисто для себе черпаєте оті соковиті українські лексеми? Можливо, ви слухаєте аудіокниги українською мовою, можливо, читаєте, можливо, розкажіть, будь ласка. Ви знаєте, якщо чесно, мабуть, до того моменту, поки я не вступила до університету, я не вважала це чимось важливим, якщо чесно. Я не давала перевагу українським книгам, я не читала там чітко українські. Це могла бути будь-яка книга, там, чи це якісь вже там класики, чи то російські, чи то українські. Просто читала те, що подобалось, те, що пропонувала шкільна програма. Читала заради власного задоволення, просто відкрила книжку, побачила, о, там щось може бути цікаве. А вже коли потрапила до університету, мені захотілося читати саме українською для того, щоб, можливо, якось збагатити прогалини в своїх знаннях. Тому що якщо ти сидиш навіть на парі, і біля тебе викладач, і вона говорить, і ти розумієш, що,
твоя мова і мова викладача – це дві різні речі. І навіть коли ти відповідаєш, ти говориш щось, і ти така сидиш, і кожне слово думаєш, десь там в мозку прокручуєш, щоб сказати це правильно. А ви не пробували віршувати, але при цьому віршувати не словами, якими ми зазвичай послуговуємося в побуті і в звичайному житті, а якимись такими вишуканими лексемами, ні? Не пробували? При цьому кажуть. Ви знаєте, іноді вдома я таке робила, ну це може трішки видатись дивним, я просто читала вголос українською. Мій брат з мене сміявся, він каже, ти що, ненормальний чи ще щось. А зараз я книги особливо не читаю, там, щоб там сісти і чітко взяти книжку якусь читати. Це здебільшого якісь вірші. Я люблю в соціальній мережі читати Малярика, Іздрика. Просто отак, лежачи на кроваті. На ліжку. Да. А бачите, сучасна молодь. Да. А із сучасних якихось письменників, те, що я читала, ну, можу сказати, що Люко Дашвар я любила, тому що про кохання, як для дівчини, то для мене це було тоді так. І є. І є, так. Ще були книги, але я навіть не пам'ятаю їхніх авторів, тому що я замовляла ці книжки інтернетом, і це не дуже були відомі письменники. Вони писали якісь сповіді, чи то жіночі, чи то дівочі. Ну, а чи знаходили ви в їхніх творах от ті автентичні українські слова, які збагачували вашу лексику? Ні. Лише в деяких моментах, да, я могла прослідковувати те, що там, о, це дійсно українська мова. А то, ну, звичайний текст і такого плану. Мабуть, для того, щоб я зуміла краще розмовляти українською мовою, то треба обирати книги, які, ну, саме спрямовані на це. І ви знаєте, у мене від недавнього часу є, ну, така маленька мрія, я хочу, щоб мені хтось подарував акцентологічний словник. Ми вивчали це на парах, і, мабуть, мене це зацікавило, що, ну, можливо, якщо я там почитаю його, ознайомлюсь, можливо, хоча б дещо я запам'ятаю, і в моєму мовленні вже будуть якісь покращення, зрушення, зрушення в кращу сторону. Дякую. Ви говорили і ви, Ганно Іванівно, і ви, Людмила Іванівна, про те, що на сьогодні не бракує україномовних мультиків. Я хочу визнати, що деякі мультфільми настільки вдало продубльовані, там такі істинно українські звороти, що просто насолоджуєшся і цитуєш залюбки ці мультфільми. Але насправді я маю двоє дітей, і я до останнього часу стикалася з проблемою, як знайти красиву ілюстровану україномовну книжку. То був жах. Я ходила по хороших книжкових магазинах, але знайти ілюстровану і наповнену цікавим змістом україномовну книжку для мене було насправді проблема. Або вона коштувала стільки, що я не могла собі це дозволити. А тим часом мої діти росли, і потрібно було задовольняти їхній голод інформаційний. І я практикувала це в своїй родині, я брала цікаву російськомовну книжку, читала на ходу, перекладаючи українською мовою. Практикую це до сьогодні. Таким чином себе треную, і при цьому намагаюся задовольняти потреби дітей в цікавих книжках. Що б ви сказали, на сьогоднішній день ринок збільшився україномовною літературою, чи лишається на тому ж рівні, що і от останні роки? От сьогодні в зв'язку із, ну, я так по соціальних мережах подивилась, триває дискусія і вона пожвавилась в зв'язку з цим законопроектом, який подано на розгляд Верховної Ради про українську мову. Давайте нашим глядачам повідомимо, що днями на розгляд депутатського корпусу було подано проект закону про державну мову. Увага! Він передбачає кримінальну відповідальність за публічне приниження української мови. Йдеться не лише про кримінальне відповідальність, а йдеться про штрафи, і йдеться про те, що потрібно в обов'язковому порядку зобов'язати представників керівництва держави, органів юстиції, людей визначальних професій говорити українською мовою. От ми щойно говорили також про те, що дуже важливо, щоб українською говорили вихователі, вчителі, тому що вони невід'ємні ланки цього організму, який має популяризувати українську мову. Так от, власне, про цей проєкт і говорить зараз Людмила Іванівна. Прошу. Так, ну це як привід до розвитку своєї думки. Письменники дискутують, от, наприклад, Андрій Курко, відомий український письменник, відомий і в Європі, і пише
російською мовою і багато і українською мовою, хоча йому легше російською мовою писати, але він навіть коли приїжджав у Черкаси, говорив, порушував питання про те, що варто в Україні зробити інститут, організувати інститут російської української мови, тобто російської мови, яка циркулює тут в Україні. Ну, це окреме питання, але питання в тому, що торкнулися питання насичення ринку українськими книгами і російськими книгами, що дійсно зараз є перекос великий в сторону російськомовної продукції і, на жаль, не завжди якісних книг. Тому, якщо цей законопроект буде все ж таки прийнято, можливо, це вплине на те, що українських книг буде друкуватися більше, вони більш доступні будуть, бо дійсно українські книги і дитячі книги якісні, з якісними текстами, гарно ілюстровані є. Це Аба Багаламага взяти хоч будь-яку книгу, дитячу, подарунковий варіант, я захоплююсь цими книгами, в нас ціла бібліотека у моїх дітей є, але вони не настільки доступні. Цінова політика досить так висока, очевидно, що це пов'язано із виготовленням цих книг. Тому, можливо, от в якась така конкуренція, насичення, можливо, українська книга стане більш доступною. Хотілося цього, щоб це було. Тому і разом із тим, я ще хочу сказати про ще одну ланку, якою я займаюся, і щодо доступності книг. Я ще керую букросинг-клубом. Це такий рух інтелектуальний і разом з тим спрямований на те, щоб книга стала ближче до читачів. Це організація інтерактивних поличок і в нашому університеті, і в місті ми працювали, вели переговори з різними там закладами, організаціями, кав'ярнями. В деяких кав'ярнях відкрито полички, і там є молоді полички букросингу. Користуються популярністю букросинг? Користуються, я дивлюся, так, по тій поличці, яка в нас в університеті, то це те, що ближче і перед очима. Вона в нас вже 6 років існує, вже 7-й рік, мабуть. І книг близько 100 постійно на цій поличці є. Вони асортимент оновлюється, тобто одні приносять книги, інші забирають, читають. За той час, там 3 роки я була відсутня, я думала, все, розберуть всі книги, не прийду, ніде не залишить, не буде цих книг, не буду цим займатися. Є близько 100 книг, асортимент оновився, частину забрали і не повернули, але принесли нові. І там багато українських письменників. Є і Кокотюха, є і Жадан, є Олександр Ільченко, козацькому роду нема переводу. До речі, цю книгу нам передав відомий київський журналіст Куликов, Андрій Куликов, який із там подарунковим написом і з коментарем, що ця книга має бути в кожній навіть сім'ї, не те, що на таких поличках букросингу. Тобто, от, але і є частина на цих наших поличках, і левова частка, звичайно, російських книг. Ну, тут зважаємо на те, що віддають ти, бо букросінг це мається на увазі, віддаєш книги, і не з тим, щоб їх потім повернути. Просто ділися нею і спільнотою. Це як всесвітня бібліотека. Тому частину віддають тих, що не жалко. Що не шкода. І думаю, що певно ви керуєтеся правилом не зобов'язувати говорити українську мову, а популяризуєте українську мову шляхом зацікавлення аудиторії доступними її методом. Звичайно. Тільки, мені здається, ось сучасний світ такий, що треба вже якісь особливі методи впроваджувати, використовувати для того, щоб привернути увагу. Стандартні методи вже не діють, не працюють. Там у вишиванках ходити, українських пісень співати. Якщо зловживати цим, то це може почати дратувати. Треба зробити модним. Треба відчувати українською. І українською, звичайно. За статистикою, 45% населення України не читають взагалі. А 10% із тих, що читали довгі тексти протягом останнього року, навіть не можуть пригадати, яку книгу вони прочитали. Це статистика офіційна, портал «Промова» проводив таке весь опитування. Весь жах якраз полягає в тому, що вони задовольняють свій інформаційний голод в соцмережах, який рясніє російською мовою, жаргонними
речами і так далі. Так, який вчить тих конструкцій недолугих, які у смс-ках, там, в цих чатах швиденько, коротко написали. З граматичними помилками. Дехто сприймає це на віру і послуговується так, далі. Так, і постійно цим використовувати, послуговуватися ось такими конструкціями, то вони переходять до активного словникового запасу і потім де той суржик взявся. Ось так. Дякую. Спрощуємо життя, спрощуємо мову. Тобто треба працювати, як наголошувала Ганна Іванівна, і постійно. Саме лінощі призводять до того, що ми не підвищуємо свій мовний рівень. Ну, більше того, спілкуючись в соціальних мережах, дехто вважає, що це так вільно, навіть грамотна людина, освічена людина, от я маю на увазі наших студентів, які працюють навіть в редакціях, а коли вони пишуть у соцмережах, вони собі дозволяють писати так, як вони собі вважають. Як заманеться. Хоча це не повинно так бути. Освічена людина завжди повинна дбати про свій рівень і повинна оцінювати свій рівень. Що я не просто носій мови, а я грамотний, освічений носій мови. Знаєте, з якими дописами на свою адресу я зіткнулася в соцмережах? «Не вмикай вчительку», написали мені. А дехто мені «Дякую за українську мову». Але, бачите, мене, наприклад, звинувачують в тому, що я вмикаю вчительку. Ну, але ж і по-іншому оцінюють. Так, це ж теж так. Залежить від того, як людина ставиться. Від самооцінки і оцінки іншого. Дякую вам, Ігорю Івановичу. А як ви ставитеся до тої ініціативи, яка нещодавно була вже затверджена на законодавчому рівні, щоб збільшити відсоток україномовних пісень на радіохвилях? Ви слухаєте радіо? Я слухаю радіо, і телебачення, і інтернет читаю. Ну, до речі, щодо інтернету і дописів у цих мережах, я думаю, ну це такий мовний стьоб, коли використовують справді там і наші студенти колишні, от вони хизуються, вони прекрасно володіють українською мовою, вони розуміють, що це вони роблять навмисне, але от така в них манера висловлюватися. Так. От, безумовно, що цей відсоток потрібно давно було вже встановлювати, якимось чином регламентувати, збільшувати відсоток українськомовної продукції, от, можливо, навіть більш радикально, ніж він є затвердженим. Ну, оцей період толерантного ставлення до жахливого становища української культури і тиску на неї іншої культури, російської культури, ну, він вже давно мав би завершитися. Ми вже втратили років 25, як мінімум, того, щоб українська мова війшла у всі сфери нашого життя. Ну, і, можливо, вже такими більш репресивними заходами на законодавчому рівні якось треба вже справді втручатися в цю ситуацію і її вирівнювати. Мабуть, на часі і інші якісь закони, які б регламентували і ту саму мовну поведінку наших чиновників, нашої влади. Безумовно, люди, які працюють публічно, які є досить публічними, вони повинні бути українськомовними. Все, що вони можуть користуватися в межах своєї сім'ї будь-якою мовою, побуті будь-якою мовою, але під час виконання своїх функціональних обов'язків вони повинні користуватися державною мовою на законодавчому рівні, як ви казали, навіть до кримінальної відповідальності за це. Якщо повернутися до мого запитання, ви вітаєте ініціативу підвищення відсотку україномовних пісень, скажімо, в тому ж самому радіопросторі? Я б його збільшив ще. Ще б зробив 100%? Ну, хай не 100, але можна підняти цей відсоток ще. Дякую. Марино, а ви помітили, що ефір, радіоефір змінився? Збагатився україномовними композиціями. Це не ріже ваш слух? Ви нічого не маєте проти цієї ініціативи? Я нічого не маю проти, тому що я сама полюбляю українських виконавців. І залюбки слухаю їхні пісні. І в дечому я навіть можу сказати, що якщо порівняти англійську пісню і українську, то українська несе в собі більший сенс, ніж англійська. Ну, це не можна сказати до всього, але ну, в дечому так. Ви випередили моє запитання. Я хотіла запитати, на вашу думку, чи достойний рівень зараз посідають наші українські виконавці зі своїми композиціями? Чи варті вони того, щоб їх любити, слухати, отримати задоволення? Тобто варті, ви випередили фактично?
Не всі. Тобто ще є куди рости. Ще є куди рости. І, але, власне, співати українською – це ще мало. Треба ще і достойно виступати, і нормальний текст нести, а не як є деякі виконавці, ті, що вони навіть співають українською, але співають, вибачте, такий… Маячню. Да, таку маячню, що слух ріже. А як ви гадаєте, якщо держава надала такий простір україномовним виконавцям, чи не мотивуватиме це часом їх підвищувати рівень своєї музики і наповнюваності своїх пісень? Можливо, мотивуватиме, можливо, і ні. Це вже залежить від кожного, від людини, я не знаю. А ви як гадаєте, Анна Іванівна? Безумовно, що і українська пісня, і українське телебачення, скажімо, і українське кіно, воно повинно превалювати. Превалювати на екрані. Вибір здійснює кожен. Але навіть чути, кажуть, вивчати українську мову шляхом вивчення пісень – це один із шляхів вивчення мови загалом. От, тому збільшення такого відсотку, безумовно, повинен позитивно вплинути на мовну ситуацію України. Ну і ще хочу додати, що загроженою в Україні все ж таки почувається українська мова, а не російська. Тому що ми чуємо її скрізь і всюди, розроблені відповідні системи для її вивчення, от забезпечення те саме соціальних мереж. От українська мова в нашому житті, в Україні, на жаль, це державна мова. І вона повинна функціонувати в усіх сферах життя суспільства. На жаль, ми поки що цього не маємо. Тому підвищувати рівень функціонування мови, безумовно, треба. І це такі початкові кроки, їх потрібно робити. Початкові, я кажу, вони повинні були б зроблені вже давно. І ми повинні йти далі. Тому що мова, вона повинна функціонувати в усіх різновидах. От щойно мені спало на думку, що я, напевне, не зможу назвати жодного сучасного, популярного, розважального шоу, яке проходить українською мовою. Ні, є, але кілька. А щоб це шоу користувалося популярністю серед українців, і воно було ще українською мовою, щоб ведучі сповна ним володіли, то, напевно, одиниці таких. Усі шоу, чи в усіх шоу українського тільки в назві цього шоу. І на цьому українське закінчується. Ну, ще може бути один ведучий, який веде українською мовою, а один російською мовою. Хто той ведучий, так, тільки у випадку, якщо його співрозмовник українськомовний, він ще може собі дозволити користуватись українською мовою. Як тільки приходить в студію чи десь там у тому шоу задіяні якісь гості, і вони користуються російською мовою, і ведучі автоматично стають усі. Чи обидва, чи троє, скільки там їх не було, вони зразу російськомовні. Але я чула з цього приводу, що це є виявом поваги до свого співрозмовника, якщо ви переходите на його мову. Хоч би один співрозмовник виявив повагу до державної. До державної мови. Зрозуміло. Підсумовуючи все вище сказане нами, напевно, можна звести це до кількох висловів, що, по-перше, мову треба не нав'язувати, а популяризувати. Популяризувати її як? У книжках, в продубльованих українською мовою стрічках, мультфільмах, так, шоу тих же самих розважальних. Можливо, доречно створювати якісь товариства, хоча б казали, що вже є такі волонтерські, так, гуртки, літні табори, можливо, це була б теж би чудова ідея. Є літні табори з вивченням англійської мови, а це, щоб ще була така вишукана українська мова, було б дуже добре. Потім, напевно, україномовний продукт має бути у достатній кількості, у достатній якості, так? І останнє, що треба працювати над наповненістю інтернету. Однозначно. Тому що от мій син ще шукає, задає в пошуку Google і обов'язково отримує інформацію російською мовою, українською, бодай знайти щось дуже важко. У нас лишилося зовсім небагато часу до завершення нашої розмови. Я б хотіла кожному з вас надати можливість підсумувати нашу розмову, висловити свої побажання на адресу наших глядачів. Прошу вас, Ігорю Івановичу. Дякую. Ну що, я хочу побажати нам усім, щоб ми зрештою десь проснулися і зняли з себе, відкинули отой постколоніальне сприйняття світу, коли українська мова є мовою, ну, села, мовою другорядною чи ще чогось. Вона вже давно такою не є. Для того, щоб досягти успіху у цьому житті, досить знати своєї рідної мови. Ну і мови, звичайно, міжнародної треба теж знати.
Володіти українською мовою нині – це підкреслювати певний рівень своєї власної культури. Приналежності до нації. Безумовно. В тій ситуації, в тих умовах, яких переживає нині Україна, тобто ми живемо в умовах війни, для мене є чимось диким, коли хтось із моїх співрозмовників, особливо, якщо це на роботі, десь в умовах університетського життя, користується російською мовою. Я цього не сприймаю і, мабуть, ніколи не сприйму. Але я б хотів, щоб, зрештою, все те мовне середовище, яке функціонує от в більшості все ж таки в нашому університеті українськомовне, поширювалося і, дякую вам. І більше. Дякую. Маємо ще 2 хвилини. Прошу, Ганна Іванівна. Я б хотіла звернутися до глядачів з таким проханням. Ми з вами живемо в одній країні – це Україна. І чи ми російськомовні, чи ми українськомовні, ми повинні звернути увагу на те, що ми – представники цієї країни. І державною мовою є українська. Тож у офіційних ситуаціях використовуємо цю мову, любімо її. В інших ситуаціях ми можемо, життя нас примушує спілкуватися різними мовами, але усвідомлюємо себе українцями. Я б хотіла побажати нашим глядачам, читайте українською, будьте начитаними. Книги – це те джерело нескінченне, гарних, соковитих, запашних українських слів. Читайте якісну українську літературу, ходіть на зустрічі з письменниками і пропагуйте, популяризуйте нашу мову. Якщо ми будемо знати нашу мову, ми будемо і себе поважати, будемо ми себе поважати, поважатимуть нас і інші. Ну і крапку поставити. Отримали честь ви, Марино. Я скажу коротко. Я хочу побажати всім нам пам'ятати, хто ми, пам'ятати, що ми українці, і любити мову, плекати її, берегти свої традиції – це не просто привілегія, це обов'язок кожного з нас. І тому, дорогі українці, вчіть мову, любіть її, кохайте і популяризуйте. Дякую вам. Ну, а мені лише залишається додати, що ви дивилися програму «У фокусі подій». Зустрінемось за кілька тижнів. На все добре.